Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про наслідки епідемії та карантину для економіки. В нашій студії доцент кафедри економіки та регіональної економічної політики ДРІДУ-НАДУ Кирило Гданський. Вітаю вас. І вас вітаю. Доброго дня. Кирило Гданський, доцент кафедри економіки та регіональної економічної політики Дніпропетровського регіонального інституту державного управління. Кандидат економічних наук, доцент. Напрями професійної діяльності – економічна політика, бюджет, мікроекономіка. Одружений, має сина. Улюблена страва – морепродукти. Хобі – спорт. Кирило, ще раз вас вітаю в нашій студії. Тож, одразу, на сьогодні – які економічні ризики має держава і на що звернути увагу потрібно мешканцям, українцям? На поточний період часу всі країни світу, не лише Україна, знаходяться в дуже негативному економічному становищі. І, на жаль, на сьогодні немає жодного позитивного прогнозу щодо економіки країн світу буде розвиватися. Тобто кожен економічний агент аналізує цю ситуацію по-різному, але всі сходяться на одному, що принаймні протягом 2020-2021 року економічна ситуація в різних країнах світу буде лише погіршуватися. Є певні розбіжності щодо показників, яким чином це буде відбуватись, наскільки впаде економіка тієї чи іншої країни, наскільки впаде там валовий внутрішній продукт або якісь інші показники. Але всі економісти, всі експерти, навіть ті люди, які просто бачать, як відбуваються ті чи інші процеси в різних країнах світу, розуміють, що щось відбувається дуже-дуже погано. І я навіть вважаю, що нам треба всім казати, що коронакриза прийшла в економіку дуже і дуже активно. Наскільки це буде все важко відбуватись в Україні, саме в Україні, за яким вона сценарієм піде? На сьогодні треба спочатку зрозуміти фундамент тих проблем, з якими на сьогодні зіштовхнулася економіка України. Одразу хочу пояснити, що ті проблеми, які в нас були, вони в нас так і залишились. Тобто невиконання бюджету, пенсійне забезпечення, соціальне забезпечення, не енергетично ефективні галузі економіки, не зовсім конкурентна продукція, низький рівень заробітної плати тощо. Це все, воно як було, так і залишилось. Але враховуючи те, що інші країни світу на різному рівні починають впливати негативно на економічні процеси в Україні, до тих проблем, які я вже перерахував, додаються і проблеми, пов'язані з зовнішньою діяльністю. Основна проблема на сьогодні – це складність проведення ефективних економічних процесів з різними країнами світу. Тобто ті країни, які придбали в нас певну продукцію, вони так само починають відмовлятися від цієї продукції. Ті люди, які працювали в різних країнах світу, не потрібні цим країнам світу, вони мають повертатися сюди, і це так само збільшує економічне навантаження на економіку країни. Тобто на сьогодні ми маємо дуже великий відсоток недовиробництва реальної продукції. В економіці є один з показників, який визначає тіньову або нетіньову економіку. Це кількість електроенергії, яка виробляється та яка відповідно споживається в економіці тієї чи іншої країни. То на сьогодні ми бачимо одну з державних проблем, пов'язаних саме з тим, що та електроенергія, яка виробляється не лише в Україні, а й у світі, не потрібна. Тобто, про що це може казати? Що виробництво в Україні зменшується, виробництво в країнах світу зменшується. І це каже про те, що люди не можуть вже виробляти тієї продукції, яка вироблялась раніше, в тому обсязі, який планувався. Якщо це відбувається,
то ми маємо наступний процес, коли будуть зменшуватися ціни на ті товари та послуги, які вже були вироблені і які мають бути реалізовані. І тут є певна особливість саме коронакризи по відношенню до інших економічних депресій, які були в минулі періоди часу. І тому на сьогодні ця ситуація, вона є дуже негативною, дуже, як то кажуть, особливою і дуже складно прогнозованою саме з приводу того, що крім проблем, які в нас існували, в нас з'явилися нові проблеми, і казати, як швидко та як сильно це вдарить на економіку, якщо казати саме про Україну, то є певні показники. Так, Світовий банк каже про те, що в нас падіння економіки буде приблизно 9%, Міжнародний валютний фонд вважає, що в нас буде приблизно там 7-8% падіння нашого валового внутрішнього продукту. Але з моєї точки зору це дуже позитивні показники, тому що в нас буде більш складна економічна криза, і це пов'язано вже з такими показниками, як недовиконання державного бюджету, як недовиконання місцевих бюджетів, як збільшення чисельності безробіття. Майже кожного дня ми бачимо, що кількість безробітних збільшується, а це головна проблема, пов'язана з тим, що люди, які безробітними, не зможуть сплачувати податки і так далі, і так далі. Тобто проблема дуже-дуже глобальна, і я вважаю, що казати про те, що ми її успішно завершимо в 2021 році, вийдемо на рівень 2019 року, це дуже-дуже оптимістично і нереально. От ви, як фахівець, можете оцінити самостійно і проаналізувати економічну ситуацію. Якщо є у вас можливість, то розкажіть, будь ласка, як можуть наші глядачі, звичайні люди, самостійно проаналізувати економічну ситуацію в країні або, наприклад, в регіоні своєму? Будь-які знання, які люди набувають, вони їм мають бути корисними. Тобто будь-які знання, які набували в процесі навчання в школі або в навчальному закладі, їм додаються для того, щоб вони саме мали можливість аналізувати ту інформацію, яка до них доноситься. Тобто якщо вони чують якісь висновки або якусь статистичну інформацію, або якісь інші показники, вони мають хоча б уявити собі, як це вплине безпосередньо на них, безпосередньо на їх підприємство або безпосередньо на ту територію, де вони мешкають. Але це все пов'язано з тим, що людині треба не лише слухати, а й відповідно проводити якісь якісні розумові дії для того, щоб робити висновки з того матеріалу, який вона отримує. Тому казати, що критично аналізувати ще. Та вже ж. Не лише критичне відношення до себе, а й критичне відношення до джерел інформації, звідки вони отримують ті чи інші дані, на базі яких роблять вже подальші розрахунки. Тобто треба використовувати, в економіці використовуються хоча б три джерела, звідки ви отримуєте інформацію. Тому що кожен розраховує за свою методику, дає свої показники, а як їх використовувати далі, вам треба один вже показник, і треба визначити, який більш-менш реальний. Тому я кажу, що людям завжди треба аналізувати інформацію, задаючи додаткові питання. Тобто, якщо ви почули якусь інформацію, і ви вважаєте, що вона вам є потрібною, вам треба починати з цим розбиратися. Берете речення, яке ви почули, і кожне слово питаєтесь визначити, яке його значення є актуальним на сьогодні. Знаходите невідоме слово, телефонуєте колегу, колезі, експерту, дивитесь, як його треба визначати. Якщо цього вам вважається замало, йдетесь і вчитесь. Тому що завжди треба вчитися, незалежно від того, в якому віці, на якій професії, або яке у вас є попередня освіта. Я вважаю, що лише за допомогою навчання люди можуть відсіювати ті фейки, які приходять, і робити саме якісний аналіз, який відбувається. Тому я вважаю, що за допомогою ваших засобів інформації, може якихось блог, може якихось інших можливостей спілкування з людьми, яких це цікавить, це можна зробити, тому що люди, на жаль, на сьогодні не мають можливості безпосередньо задавати актуальні питання з приводу того, що їм робити і що буде відбуватися далі. І це дуже-дуже для них було б цікаво. Якщо дивитись на різні регіони України, наприклад, Дніпро, Дніпропетровщина – це промисловий регіон, а також туристичні регіони, якщо порівняти, які регіони швидше вийдуть з цієї кризи?
Тут я завжди кажу, що незалежно від того, яку кризу ми розглядаємо, як я вже казав, у нас було декілька криз, які кризових явищ, які ми успішно пережили, і цей кризовий процес ми так само успішно переживемо. Але все залежить не від того, який регіон ми розглядаємо, від того, які керівники будуть приймати рішення щодо визначення стратегії виходу того чи іншого регіону, того чи іншого міста з того процесу, складного процесу, на який сьогодні ми всі маємо. Але є певні особливості. Наприклад, західні регіони нас вважаються як регіонами, які більш орієнтовані на надання туристичних послуг. І ми на сьогодні можемо чітко казати, що вони на сьогодні втратили дуже багато своїх доходів потенційних, яких мали б отримати. Відповідно, бюджети міст та регіонів західної країни втратили певні податкові надходження за рахунок того, що ці підприємства, організації не сплачували певні податки та збори. А східна, центральна часть, ну як Дніпропетровська область, це вже більш промислові регіони, де в нас виробляється продукція, яка як вироблялась, так і виробляється, тому що це дуже специфічна галузь, яку не можна так взяти зупинити, поставити на карантин і нічого не робити. Ні. Але втрата туристичних регіонів на сьогодні є більшою, ніж втрата промислових регіонів при інших однакових умовах. Але процес повернення до нормального стану в них так само зовсім інший. Тобто промисловість на сьогодні ще щось виробляє, але їй складно знайти покупців на свою продукцію. А регіони, які надають туристичні послуги, їм треба лише дати відмашку, щоб вони почали працювати, вони знову повернуться до нормального стану і будуть працювати далі. Але знову ж таки кажу, в економіці є таке поняття, як за інших однакових умов у нас вже не буде. Тобто люди, які в 2019 році, навіть на початку 2020 року, ще планували якісь туристичні послуги придбати в різних регіонах України або за її межами, зараз переглянуть свою політику з точки зору використання своїх фінансових ресурсів, і така кількість туристів, як внутрішніх, так і зовнішніх, у нас вже не буде. І тому той рівень дохідності, який планували собі готелі, туроператори, турагенції, або там розваги, або послуги з харчування, вони, на жаль, не будуть надавати їм такого прибутку, відповідно, не будуть надавати таких надходжень до бюджету, не будуть давати можливість виплачувати такий рівень заробітної плати, яка був раніше. І так само ми бачимо проблему, що інших однакових умов туристичній галузі немає. Повертаючись до Дніпропетровської області, така сама кількість експортованої з Дніпропетровської області продукції в світі вже не потрібно. І це не проблема пов'язана з Україною, це проблема пов'язана з тим, що всі країни світу переглядають свої виробництво, переглядають напрями виробництва саме під час цієї кризи, тому що ця криза є дуже специфічною. Тобто виробництво зараз намагаються ближче до себе створити, так, в своїй країні. Так, навіть на прикладі Європейського Союзу, який знаходиться зовсім поруч, який себе позиціонують як окремий регіон об'єднання певних окремих країн, на сьогодні в них вже всередині цієї спільноти виникають певні особливі торгівельні війни, пов'язані з тим, що кожна держава починає захищати саме власного свого виробника. Тому що цей власний виробник – це і основа його держави, основа його країни, основа його регіону. І те, про що зараз в нас не всі керівники регіонів кажуть, але це має бути, я про це кажу вже більше 7 років, що ми маємо захищати національного виробника на рівні держави, на рівні області, на рівні міста. Тому що ця людина, яка отримує підприємство в вашій громаді, вона сплачує податки, вона дає можливість заробляти гроші вашим мешканцям, вона дає можливість ці гроші потім витрачати. А якщо ми до цього тільки зараз дійшли, то, вибачайте, у нас дуже-дуже багато великих проблем, які на сьогодні ми не в змозі швидко вирішити. І ми бачимо з інших джерел, що певні регіони, кожен по-своєму вирішує цю проблематику. Хтось її вирішує дуже жорстко і каже, ми купуємо лише там своє відповідно до їх регіону. Інші кажуть, що ми там щось все відкриваємо, тому що нам потрібно наповнювати бюджет. І немає чіткого розуміння, хто правий, хто не правий. Мені дуже подобається італійський приклад. В них було спеціальне наукове дослідження, яке замовила держава.
для того, щоб було розраховано розраховані економічні втрати економіки Італії від коронакризису. І там було два показники. Перший показник – це економічні втрати, другий показник – це людське життя. І було 5 сценаріїв, які були запропоновані. Тобто найвигідніший сценарій для економіки – найбільше втрати життів. Найменш вигідний для економіки – найбільше збережене людське життя. Який сценарій вибере кожен регіон, то й буде означати, як швидко вони вийдуть з того чи іншого кризи, незалежно від того, що є основою їх виробництва. Ми завжди можемо переорієнтуватися, ми завжди можемо зробити щось інше. Якщо ми будемо казати, знову ж таки, про особливості регіонів, зараз проблема, пов'язана з бюджетоутворюючими підприємствами, стає дуже-дуже актуальною. От на сьогодні те саме виробництво електроенергії різними засобами зіштовхнулося з проблемою можливості певних економічних проблем для окремих міст. Тобто їх велика залежність від саме цього напряму пов'язана з тим, що якщо ми далі будемо продовжувати таку політику, яка відбувається щодо вироблення електроенергії, ці території просто стануть мертвими, тому що це буде зовсім проблема. Якщо говорити про необхідні кроки, і що взагалі потрібно робити для покращення ситуації в Україні, для найкращого сценарію? Ну, по-перше, треба бути чесними. Тобто завжди в будь-якому процесі треба бути чесними, об'єктивними і сказати, що в Україні є великі-великі проблеми, які пов'язані з економікою, і на сьогодні в нас жодна галузь, жодний напрям не отримує повного фінансування. Тобто ми всі бачили, як відбувалися зміни в Верховній Раді, точніше, краще сказати, всі, хто мали можливість побачити, як відбувалися зміни в Державний бюджет України для того, щоб змінити напрями фінансування. Це було пов'язано з чим? З тим, що в Україні погана економічна ситуація. У нас немає можливості в повному обсязі фінансувати те, що ми хотіли фінансувати ще на початок 2020 року. Одразу виникає питання, хто таке бачив на рівні своєї області або на рівні свого міста. А це відбувається усюди. Тобто усюди відбувається перерозподіл фінансових коштів, тому що їх просто взагалі не вистачає. Їх і до того не вистачало, як я вже казав. А зараз це вже проблемне невистачання. Тому, коли ми будемо чесними, коли ми будемо про це казати, що в нас є проблема, тому люди вже будуть нас розуміти. Тобто вони будуть мати на увазі, що ми знаходимося в тому стані, коли кожна людина, кожна гривня є дуже важливою для регіону і треба їх максимально залишити в межах цього регіону і не дати можливості далі витрачати за межами цього населеного пункту. Якщо казати на рівні України в цілому, то, по-перше, щоб от особисто я зробив, я б дав можливість працювати будь-яким видам діяльності, які знаходяться в межах законодавства України, з мінімальними обмеженнями, як адміністративними, так і, відповідно, комунальними. Ну, наприклад, до чого веду? Ну, по-перше, це зробити мінімальні, приклад той самий, який стосується міста Дніпра. Там була новина, пов'язана з тим, що не всі літні майданчики отримали дозволи від міської ради, не лише в місті Дніпрі, а й в інших регіонах, я так само таке бачив, на проведення своєї діяльності. Вони прийшли і почали їм там щось казати, правильно це, неправильно, тому подібне. Але ми дивимося з точки зору дотримання законодавства. Але люди, які прийшли в літній майданчик, вони придбали послугу. Вони, відповідно, дали можливість господарю цієї крамниці отримати фінансові кошти, сплатити заробітну плату своїм найманим працівникам, сплатити податки. І вони якимось чином запустили хоча б якось механізм. Що ми бачимо? Ні, ми їх закриваємо. Треба якимось чином впливати іншим процесом, отримати дозвіл, тоді будемо відпродавати. Тобто ми втрачаємо там день, два, три, чотири, не знаю, як швидко його можна отримати, але це вже одна з перешкод, яка не дає можливості просто так отримати. Вже гальма для економіки знов.
А вже ж. Знову ж таки кажу, це не спрощення виду діяльності, це навпаки її погіршення. Тому на період виходу з коронакризи я б змінив оці всі адміністративні обмеження, діяв би по принципу Європи. Тобто всі розрахунки в безготівковій формі, контроль, будь-яка фіскальна організація має можливість прийти до вашого підприємства без погодження в будь-який період часу, подивитись, якщо ви порушуєте, кримінальна відповідальність, закрили раз і назавжди, і все. Але якщо ви працюєте, то працюйте, будь ласка, ну, наповнюйте бюджети свої, наповнюйте бюджети громад і таке інше. Третє, що б я зробив, це звернувся б до розпорядників бюджетних коштів. Тобто у нас дуже велика сума фінансів розподіляється через бюджети. Місцеві, державні знаходяться в розпорядженні бюджетних організацій. І я хотів би, щоб люди, які мають можливість витрачати ще хоч якісь бюджетні кошти, дивилися, яким підприємствам, яким організаціям вони сплачують цей бюджет. Ну, наприклад, ми оголошуємо тендер на придбання, там, на будівництво якогось там закладу. Хто буде подрядником? Де він юридично зареєстрований? Якщо ми сплачуємо кошти з Дніпропетровського обласного бюджету, а він юридично зареєстрований в місті Києві, то навіщо нам такий подрядник потрібен? Навіщо нам буде сплачувати податки і заробітну плату своїм працівникам в Києві, якщо треба шукати гарного подрядника тут? І зараз, минулої тижні, якраз один з керівників Кабінету міністрів розповідав саме про те, що треба дещо захистити національних виробників на рівні країни, але я вважаю, що треба їх захищати на кожному рівні. Тобто, на рівні регіонів, так? Кожен регіон, кожне місто має зберегти своїх виробників. Як їх зберегти? Перший спосіб – це надати їм можливість отримати кошти з бюджету. Оголошуйте конкурс, введіть певні обмеження, знову ж таки кажу, так, дискримінація, так, можливе законодавче порушення, але ми знаходимося в кризовому становищі. Нам треба шукати нестандартні підходи і не шукати якихось законодавчих заборон того чи іншого процесу виходу з кризи, а діяти максимально швидко. Ну і четверте, те, що в Україні неможливо, це просто дати гроші людям для того, щоб вони пішли і придбали якісь товари та послуги і, відповідно, так само запустили виробництво в тому чи іншому регіоні. Але в Україні грошей нема, тому їх ніхто не дасть. Але Сполучені Штати Америки, Польща, ну це ті приклади, які я знаю безпосередньо, в інтернеті читав про Чехію. Італія також, так. Да, вони надають безпосередньо гроші, тому що це запускає процес виробництва. Тобто особливість поточної кризи, вона пов'язана саме з тим, що не стало грошей в споживачів. Такої кризи не було ще ніколи. Тобто будь-яка економіка, будь-яке виробництво, воно базується на тому, що вашу продукцію мають придбати. А на сьогодні став тупік. Немає людей, хто бажає їх придбати. Якщо вони навіть і були, їх стало менше. Тобто будуть певні галузі економіки, які взагалі будуть продовжувати втрати і, мабуть, вже ніколи не повернуться до того рівня економіки, який був раніше. Тобто в тих самих соціальних мережах дуже багато чого пишуть, я вже не кажу про авіасполучення, тобто авіакомпанії. Банкрутіють компанії, які надають в оренду приміщення, банкрутіють компанії, які надають в оренду автомобілі. Компанії, які виробляли брендовий одяг, дуже дорогий, вони зараз перепрофілюють свою діяльність для того, щоб якимось чином хоча б залишити споживачів своїх послуг і вже не робити таку велику націнку за ту торгівельну марку, яка була, для того, щоб яким чином зробити. А в Україні, як я бачу, цього не відбувається. Чому? Тому що, дивіться, перше, в нас немає довіри. От коли буде довіра, коли люди почнуть відкрито розмовляти один з одним, тоді можна казати про наступні шаги, наступні кроки. А на сьогодні цього немає. Що ж робити? Взагалі, можливо, для Дніпропетровщини, так? Ви б хотіли такий план скласти? Ну, перше, для Дніпропетровщини треба проаналізувати нашу поточну ситуацію і визначити основних суб'єктів, які найбільше втратять за період цієї коронакризи. Тобто тих, яких потрібно рятувати. Тобто це можуть бути ті ж самі там туристичні агенції, це можуть бути
ті ж самі виробники, магазинчики, які торгували якимось брендовим взуттям, брендовим одягом або автосалони. І треба починати з ними розмовляти, тобто якимось чином шукати вихід з цієї ситуації для того, щоб розуміти, що їх життя, яке було до коронакризи і найближчий рік, вони вже будуть зовсім-зовсім різними, їм дуже потрібна допомога. Після того, як ми проаналізуємо, хто більше всього втратить, можемо казати про те, куди ми будемо витрачати, як я вже сказав, бюджетні гроші. Тобто починати за допомогою бюджетних коштів, надавати допомогу певним господарствам, певним людям, які б мали можливість надавати певні послуги за державні кошти, тим самим якимось чином аналізувати. Тобто, наприклад, я проаналізував видаткову частину обласного бюджету і подивився, які послуги, товари ми придбаємо. Потім би зробив перелік підприємств Дніпропетровської області, які в нас зареєстровані. Які можуть надавати ці послуги і товари. Так, і відповідно звернувся б до них. Якщо в них, якщо таких підприємств декілька, ну, я знову ж таки, враховуючи коронакризу, звернувся б яким чином, може б вони якимось чином об'єдналися, якщо це можливо, ну, щоб якимось чином і вони пішли на зустріч до нашого підходу. І тоді я подивився, коли і як може. Ми б вже якимось чином почали з ними співпрацювати, і вони б отримували гроші, і ми б знали, що вони продовжують сплачувати податки. Основне потім, щоб я зробив, я почав би працювати щодо перекваліфікації, перепрофілюванням, як я вже казав, бюджетоутворюючих міст. Тобто, щоб не було такої жорсткої залежності певного міста від існування того чи іншого підприємства в межах цього міста. Тобто, я почав би їх навчати певним іншим напрямам, іншим професіям, іншій діяльності, для того, щоб це було. І знову ж таки, без жодних фінансових затрат додаткових, як я на сьогодні бачу, як всі бачать, дистанційна освіта дуже ефективна, тобто можна в дистанційному форматі людину навчити, що таке бізнес, що потрібно для того, щоб, наприклад, житлове переміщення перевести в нежитловий фонд, як там відкрити якийсь салон, або там, я не знаю, комп'ютерний клуб, або якийсь магазинчик, і може як когось навчити бухгалтером, перекореєм, будь-що. Але почав би з цим працювати дуже-дуже активно, тому що це проблема, вона залишиться і після коронакризи, і з кожним роком вона стає ще більш і більш проблематичною, треба якимось чином її вирішувати. Я вважаю, що лише перенавчання і перепрофілювання саме таких міст. Але крім оце все і додатково, я б ще прописав в окремому документі, який має загальну назву «Стратегія», але щоб вона була зрозуміла і якісна. Ну, я на прикладі приведу, не буду казати певні речі, як вони називаються, але сьогодні була новина про те, що певне міністерство оприлюднило стратегію виходу з коронакризи для економіки країни. Воно її презентувало, воно про неї розказало, але сказало, що повну версію ви зможете побачити після опрацювання протягом 3-4 днів. Тобто вони прийняли якесь рішення, остаточно якого ще немає, тобто рішення є, а як ми будемо рухатися далі. Але навіть якщо ми отримуємо цей документ на руки і побачимо, то там будуть, я вважаю, загальні фрази, які ми завжди читаємо в певних державних документах. А ми маємо написати чітку стратегію, як виходити з цієї чи іншої ситуації. Кроковий план, так би мовити, зрозумілий. Да, дорожня карта, відповідно з цими показниками, як це аналізувати, досягли, не досягли, з чітким розписом. Але це треба робити саме зараз, тому що, як я вже казав, час грає дуже-дуже негативно для нас. Дякую за те, що ви розповідаєте. І хочеться дуже коротко від вас отримати коментар щодо оподаткування нашого. Чи було б добре якось трохи його змінити саме зараз, під час коронакризи? На сьогодні я вважаю, що для розвитку економіки, для залучення інвесторів режим оподаткування в Україні не є глобальною проблемою. Тобто на рівні оподаткування ми знаходимося всередині рейтингу, тобто останні показники – це десь приблизно 6 або 7 десяток в загальному рейтингу країн світу. І тому це не є
тією проблемою, тією перешкодою, яка зупиняє інвестора. Тобто, якщо ми почнемо зараз активно робити реформи в оподаткуванні, велику кількість інвесторів ми не отримуємо. Тобто, на сьогодні, з моєї точки зору, головне, на що треба зосередити увагу, це на захисті інтересів інвесторів, на судові реформи і т.п. подібне. Але якщо в нас залишаться ресурси і буде бажання держави, то завжди можна знаходити більш якісні режими оподаткування, бо готівкова форма, безготівкова, форми контролю, форми подання, податкові статки, кількість податків, їх срок і тому подібне. Але з моєї точки зору це не актуально взагалі. Тобто на сьогодні це не дасть того результату, на який ми можемо розраховуємо. Тобто є більш важливі елементи, так, по яким треба. Я от на прикладі хочу сказати одне підприємство, яке планувало своє виробництво відкрити в Україні з приводу виробництва спортивних товарів. Їм виставили нові умови щодо підключення до енергомереж, і вартість підключення виросла в 3 рази і складає 1 600 000 євро в поточних умовах. І розуміючи будь-якого інвестора, я думаю, це підприємство більше працювати не буде. На жаль. Я так вважаю, так. Дякую вам за корисну інформацію. Я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media, а також на YouTube-каналі і офіційній сторінці «Відкритого» у Facebook. На все добре!